13 січня в 1/4 фіналу всеукраїнського турніру «Різдвяний кубок» в Одесі ФК «Володимир» зустрівся з місцевим «Оріоном». Це була, мабуть, найважча та найемоційніша гра для Тиврова. Адже за 40 хвилин гри переможця визначити так і не вдалося. Рахунок 3-3 ідеально ілюстрував все, що відбувалося на полі. І лотерея в вигляді серії пенальті стала логічним закінченням цієї футзальної бійки. До слова, саме наші земляки витягнули щасливий білет, адже переграли свого опонента з рахунком 3-2. Після невеличкої перерви розпочалися півфінальні баталії. Там на Володимир вже чекали опоненти з ФК «Територія кольору». Тиврів на куражі просто змів свого суперника, заколотивши цілих 7 м'ячів до його воріт, у відповідь пропустивши тільки 2. Перед фіналом, який знову ж таки відбувся в той же день з футзальною командою «Кодима», нерви були натягнуті як струни. Але зібравши волю в кулак та правильно налаштувавшись, підопічні Дмитра Малюти зуміли опанувати емоційну складову та дали бій. Всього в матчі було забито 2 голи. І обидва забили хлопці з Тиврова. Таким чином, виборовши золоті медалі, Різдвяний кубок 2018 та ще більшу любов своїх фанів. Також кращим гравцем турніру визнали Коптєва Максима, який прекрасно відіграв всі матчі та став одним із ключових членів команди «Володимир». Лучшим бомбардіром з 5 м'ячами, у нас 5 чоловік забили по 5 м'ячів, но нараставали більше 7 асистів, кримінальний чек, тому ми не знали лучшим бомбардіром, став Максим Коптєв, було 5 м'ячів і 6 м'ячів передачі. Вітаємо переможців та зичимо їм подальших здобутків.